Краще знають мови, гірше – природничі та точні науки. У Центрі оцінювання якості освіти відзвітували про результати ЗНО. Найвищі 200 балів цього року отримали 294 школярі. З них 9 правильно відповіли на всі запитання з двох предметів. Дівчата склали тести ліпше, ніж хлопці. Більше високих балів отримали учні Києва та Львівської області. Цього року випускники шкіл мали обов'язкові тести з української мови та літератури на вибір з математики чи історії України. Ще два предмети могли обрати додатково. Суттєвої зміни, будемо говорити, рівнем навчальних досягнень не відбулося. Тобто, фактично, якщо порівняти минулий рік по відношенню до цього року, я ці дані представляю на основі ЗНО, там, де порівняння було предметів між двома роками, в цілому, будемо говорити, результати є абсолютно співставні. Різниця є в межах 1-2%, але це все у межах статистичних похибок. Наступного року правила тестування планують змінити. Зокрема, ЗНО з англійської мови буде двох видів – для учнів спеціалізованих та звичайних класів. До завдань додадуть аудіювання – переказ почутого тексту. Крім того, ЗНО від 2018-го стане обов'язковим для випускників професійно-технічних коледжів